Дивіться у цьому випуску. У Криму відбувся обшук у будинку кримського татарина. Связь с ИГИЛом есть, и так далее, и так далее. Бійці АТО вимагали від президента амністії. В американському домі відбувся фестиваль кримсько-татарської культури. Доброго вечора. Час новин на телеканалі АТР. 22 травня, 1180-й день анексії Криму. Студія Ескандер Меметов. В окупованому Криму відбувся обшук у будинку кримського татарина у селищі міського типу Єдикую Леніно. Люди з нагрудними жетонами «Поліція Росії» увірвалися у двір Надіра Мамбітшаєва. Власника будинку спершу повалили на землю і надягли кайданки, а вже потім пояснили причину та показали документи на обшук. Приводом стало нібито знайомство Мамбітшаєва зі зниклим в Сирії Енвером Меметовим. Це вже третій обшук у будинках кримських татар у справі зниклого Енвера Меметова. Бьет в ворота. Я открыл ворота, они говорят, ложись на землю, на пол. Я говорю, зачем я и так могу? Ну, он мне пытается по ноге кнуть. Ну, я лег, руки, говорит, за спину, я за спину. Одели наручники. Говорю, вы что конкретно ищете? Говорю, они мне не говорят. Говорит, запрещенная литература есть, связь с ИГИЛом есть. И так далее, и так далее. Я говорю, ИГИЛ слышу только по телевидению. Клопотання про допит Рефата Чубарова в якості свідка окупаційний суд не розглянув. На 116-му засіданні Верховного суду окупованого Криму у справі заступника голови Меджлісу Ахтема Чийгоза допитали Абдурамана Егіза. Він пояснив, що організацією і координацією проукраїнського мітингу займався Заур Смірнов. Підконтрольна Кремлю прокуратура Криму закидає Чийгозу організацію масових заворушень під стінами Верховної Ради Криму 26 лютого 2014 року. Свидетель сообщил о заседании Меджлиса 25 февраля 2014 года. Это было внеочередное заседание Меджлиса, посвященное проведению массового мероприятия митинга у здания Верховной Рады Автономной Республики Крым в связи с назначением внеочередной сессии депутатов Верховной Рады Автономной Республики Крым и принятие на этой сессии сепаратистского решения об обращении к властям Российской Федерации. Кроме того, в этот день депутаты должны были лишить полномочий председателя Совета министров Автономной Республики Крым Могилева. Називає себе громадянином України, живе у Києві і Бахмуті Донецької області. Вважає, що Україна навряд чи поверне окупований Крим. Останній український прем'єр-міністр Криму Анатолій Могильов знову з'явився на українських телеекранах. Керівник управління Міністерства внутрішніх справ Криму в 2007-му, глава Міністерства внутрішніх справ України з 2010 по 2011 і прем'єр Криму до 2014-го став гостем на телеканалі «112 Україна». Під час інтерв'ю Могильов торкнувся теми анексії Криму, розстрілу Євромайдану і розкритикував нинішню систему внутрішніх справ України. После захвата здания Верховного Совета и Совмина Крыма неизвестными людьми, так сказать, без всяких опознавательных знаков. Зелеными человечками. Да, я имел разговор с представителями администрации президента. Я разговаривал с, ну, так сказать, и у руководителя СБУ Наливайченко по этому вопросу. На второй день уже был захвачен аэропорт полностью этими же, так сказать, неизвестными людьми. Бельбек или Симферопольский? Симферопольский аэропорт. Я об этом говорил. В ответ из Киева ответ такой: ну, давайте подождем, ну, давайте посмотрим. Крым на сегодняшний день формально, хоть он украинский наш, мы считаем его, но он уже субъект Российской Федерации. И это все? Я думаю, при теперешней положении и российской власти, и украинской власти мы там не решим в ближайшем будущем этот вопрос. Я очень сомневаюсь, что он будет решен. Після захоплення будівель парламенту і уряду Криму російськими військовими 27 лютого 2014-го депутати Верховної Ради ухвалили рішення про відставку прем'єра Анатолія Могильова. Того ж року він виїхав з Криму до Києва, був на допиті в Генеральній прокуратурі. Жодних звинувачень йому не висунули. Після цього він майже не з'являвся на публіці. Делегація України на 70-й асамблеї Всесвітньої організації охорони здоров'я виступила з заявою проти того, аби Росія стала президентом цієї асамблеї.
Виконуючи обов'язки міністра охорони здоров'я Уляна Супрун розповіла, що Росія веде неоголошену війну проти України, внаслідок якої загинули більше 10 тисяч людей, а ще 23 тисячі були поранені. Тому ця країна не може очолювати організацію, що зберігає мир на планеті вже понад 70 років, заявила Супрун. Політика російської окупаційної адміністрації в Криму, яка заперечує життєво важливу замісну підтримуючу терапію для сотень пацієнтів, вже призвела до десятків смертей. Майже щодня українці і кримські татари зазнають утисків та порушень прав людини, в тому числі незаконне затримання та висилка до російських трудових таборів за сфабрикованими звинуваченнями, як український режисер Олег Сенцов і багато інших. Порошенко, підпиши амністію. Під таким гаслом відбувся автопробіг українських націоналістів. Вони вимагали підписати закон про амністію для бійців АТО, яких звинувачують у всіх злочинах, окрім тяжких. У акції брали участь Правий сектор, Національний корпус, Легіон Свободи, громадська організація С-14 та ветеранські організації. Про те, як це було, у матеріалі Світлани Паламарчук. Близько 100 машин з державними та прапорами учасників автопробігу збираються на Контрактовій площі. Їх вимоги – амністія ветеранів АТО. Це злочини, які пов'язані з політичною позицією активістів, і яких було ув'язано в зв'язку з тим, що вони проявляли активну громадянську позицію. А інкримінують там їм тяжкі злочини, там будь-що можуть інкримінувати. Надія Садівнича з подругами вішають на машини фото тих, кого вимагають амністувати – Ігоря Гуменюка та Сергія Крайняка. Це також політв'язні. Вони приходять по справі 31 серпня 2015 року, по справі захисників Конституції. Вони вже майже 2 роки сидять в Лук'янівському СІЗО, і є просто нещасленна кількість їх порушень їх прав. І тобто це також сучасні політв'язні, хлопці, які воювали, які є героями російсько-української війни, які були на Майдані під час Революції Гідності. Але все одно система їх зажала в лищата, і тому ми виступаємо за те, щоб їх звільнили. На цих кадрах від 31 серпня 2015 року мітинг біля Верховної Ради України. На ньому з натовпу у правоохоронців кинули гранату. 4 бійців Нацгвардії загинули, близько 150 людей отримали поранення. Вину за це правоохоронці поклали саме на Ігора та Сергія. Автоколона їхала вздовж поліцейських кордонів. Маєток Порошенка у Козині охороняли 100 поліцейських, а також нацгвардійці. Порошенко, підпиши амністію! Порошенко, підпиши амністію! Порошенко, підпиши амністію! Один за всіх і всі за одного! Ми звернулись в адміністрацію президента, щоб отримати відповідь на питання, чи буде президент підписувати амністію воїнам АТО. Світлана Паламарчук, Асан Ємінов, Заман, АТР. Оваціями закінчилися благодійний показ фільму «Чужа молитва» режисера Ахтема Сейтаблаєва. Перегляд фільму про те, як кримська татарка врятувала єврейських дітей від німецьких окупантів, організувало консульство держави Ізраїль у західному регіоні України. Художній фільм «Чужа молитва» показує історію кримської татарки Саїде Аріфової, яка двічі врятувала десятки єврейських дітей. Спершу під час фашистської окупації від нацистів, а потім у 44-му від НКВД та депортації. Это такой же подвиг, как когда праведники мира, может быть, вы слышали такое явление, это героические украинцы тоже спасали евреев. Они их прятали в своих домах, они рисковали своими жизнями, они рисковали жизнями своих детей, потому что когда немцы находили еврея в доме, они убивали всю семью. Знаете, если вы спасаете одного человека, ви спасаєте цілий мір. Виконавиця головної ролі Лілія Яценко розповіла, що лише на пробах дізналася про реальність цієї історії. До ролі готувалася дуже довго і серйозно. Передивилася все в інтернеті, все, що зв'язано з Саїде Аріфовою, всі хроніки, програму «Жді мене». Дуже багато розмовляла з режисером. Він мені розповідав взагалі там і про депортацію, як це відбувалося, та як йому це розповідали. Тому дуже дивилася багато кіно на схожу тематику. Після завершення фільму люди аплодували стоячи близько 2 хвилин.
Дуже важко підібрати слова після настільки емоційного фільму. Я дуже рада, що в нашій країні знімаються такі картини. Мне кажется, что этот фильм нельзя оценивать как понравился, не понравился. Это часть истории многих народов, и он может только впечатлить. Фільм можна подивитися протягом 2 тижнів у кінотеатрах столиці. Павло Ященко, Едем Сейдалієв, Заман, АТР. Фестиваль кримсько-татарської культури відбувся в американському домі. Гості познайомилися з народною музикою, танцями, літературою та живописом кримських татар. На заході влаштували майстер-класи з плетіння браслетів та розпису хною. Це чудово, що так багато людей прийшли сюди і разом з нами відзначали День кримсько-татарської культури тут. Фестиваль відкрив своїм виступом творчий колектив «Кримська родина». Діти розповідали вірші, співали та танцювали. Мені дуже сподобалося виступати тут, тому що це якось незвичайно, тому що в такому місці ми ніколи ще не виступали. І тут дуже привітні люди. На майстер-класі від Олега Овсієнко можна було навчитися плести браслети і тамгу з мотузок. Можно делать тамгу, можно делать просто браслеты в желто-балакитных колерах. Синий цвет идет сверху, соответственно, синий вот вы перекинули, желтый идет снизу. И потом получается желтый снизу, синий сверху. На фестивалі можна було навчитися малювати хною. Кожний узор має своє значення. Роза – это знак женщины. То есть означает замужнюю девушку, либо молодую девушку. Если это бутоны, здесь вот представлено, то это будущее потомство, либо молодая девушка, или замужняя девушка. Это гвоздика, это пожилая женщина, жизненный опыт, мудрость. Это символ молодого мужчины, юноши, тюльпан. Збірку кримсько-татарських казок презентували в рамках фестивалю. Ці тексти було дібрано із тих збірок, які вже видавалися, так, і були ті, які абсолютно були не перекладені українською мовою. Тобто вперше перекладені українською мовою, і цей переклад здійснювали викладачі Київського університету. Специфіка роботи над самою збіркою така, що, наприклад, переклади велися цілодобово. Ми могли узгоджувати переклад навіть серед ночі. Лілія Медведчук, Павло Ященко, Ельдар Ісматов, Заман, АТР. Кампанію зі збору підписів на підтримку кримських татар, які перебувають в окупації, запустили в Гібзі. У цьому турецькому місті відбувся Кримський день. Члени кримсько-татарської спільноти розповідали містянам про Крим і кримських татар, про депортацію 1944-го і про окупацію 2014-го. Інформаційні стенди та виставка фотографій – це роботи російського журналіста Антона Наумлюка. У турецькому Гебзі вирішили розповісти про життя кримських татар в окупації і зібрати підписи на їхню підтримку. Я ще не рахувала, але, здається, ми зібрали близько 1000 підписів за сьогодні. Найбільше уваги привернула виставка фотографій. Люди не просто дивилися і проходили. Вони читали коментарі до фотографій. Вони розділили наші почуття до Криму, відчули ту ж біль разом з нами. Я підписав, аби підтримати наших братів в Криму. Нехай вони ніколи не втрачають надію. Тюрки ніколи не були бранцями інших. Так, я підпишуся, тому що кримські татари – це тюрки. Зрештою, ми всі тюрки. Ми, як мусульмани, маємо підтримувати один одного. Ми завжди поруч з ними, завжди їх підтримуємо. Зрештою, все буде добре. Більшість тих, хто прийшов, мало знали про те, що зараз відбувається в Криму. Тому фотографії з описом останніх подій викликали інтерес у людей. Можливо, на сьогодні Туреччина не приділяє належної уваги цій темі, але це не означає, що Крим і кримські татари самотні. Ми, як турецькі націоналісти, я, як глава регіонального управління націоналістичної партії міста Гебзе, заявляю, що ми разом з Кримом, ми підтримуємо наших братів, які знаходяться там.
Надвечір кримські татари з міста Гебзе запалили свічки у формі тамги. Скрипаль кримсько-татарського походження Метін Батур грав народні твори. У цей вечір в Гібзе ми знову запалили вогонь в наших серцях. Відправляємо його до Криму. Відправляємо нашу любов нашим співвітчизникам у Криму. Ви не одні. Ми молимося про те, аби Росія, що окупувала Крим, якнайшвидше прибралася геть і залишила в спокої нашу батьківщину – Крим. Еміне Халіл, Владлен Мельніков, Заман, АТР, Гебзе. Це всі новини на цю годину. Дивіться наступний випуск «Заман кримсько-татарської» з Мавілієм Мохтаровою за 45 хвилин. Ефір продовжує програма «Бугун». Осман Пашаєв та Оксана Денисова говоритимуть про заборону російських соцмереж із засновником та керівником цифрової агенції «Постмен» Ярославом Ведмідієм. Підписуйтеся на телеканал АТР на нашому сайті та будьте з нами. Ваша підтримка важлива для нас. Гарного вечора.